Леонід Кучма сьогодні зустрівся з послом Італійської республіки в Україні. Говорили передусім про мінський процес. Нагадаю, Кучма очолює українську делегацію у тристоронній контактній групі у Мінську. Посол Італії привітав згоду Кучми працювати в цьому напрямку. А другий президент України зі свого боку докладно окреслив пріоритети України в цих переговорах. Зосередилися на безпекових і гуманітарних питаннях.